Усім привіт! З вами знову я, Дар'я, і це програма Hello Body. І ми з вами сьогодні потренуємося знову на свіжому повітрі. Сьогодні я захочу вам запропонувати таке тренування, яке буде містити у собі трошки силового навантаження та розтяжки. Чому це важливо? Тому що усі ваші системи, усі ваші м'язи працюють краще, коли вони еластичні і мають можливість працювати у повному своєму об'ємі, яке можна досягнути шляхом розтяжки. Для початку ми стаємо на початок килимка, робимо глибокий вдох, піднімаємо ручки догори і скручуємося донизу. І шагаємо ручками у планочку. У планочці ми робимо покачуючі рухи на стопі. Тобто ми працюємо паралельно поверхні. І робимо це 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І фіксуємось на деякий час у планці. Далі ми опускаємо коліна і сідаємо сідницями у напрямку п'ят. Розтягуємо при цьому руки, підключаємо плечі. Далі виходимо на долоні коліна, виводимо ніжку, зігнуте коліно і паралельно поверхні. Далі ми малюємо коло у напрямку вуха. І робимо ще 4. 3, 2, останній. І міняємо напрямок, малюємо коло назад. Намагаємось при цьому живот тримати підібраним. Прес ми включаємо. І 4, 3, 2, останній. Поставили ніжку, зробили трошки розтягування. І вертаємось у положення коліна долоні. Виводимо другу ніжку і малюємо коліном коло у напрямку вуха. Тримаємо живот підібраним. Намагаємось якомога більше коло малювати у напрямку вуха. І ще 4, 3, 2, останній. І міняємо напрямок і назад. І ще 4, 3, 2, останній. Опускаємося сідницями у напрямку п'ят і робимо трошки розтяжку. Далі. Робимо упор носочками у пол і підіймаємось в горку. У йозі цю позу можна назвати собака мордою вниз. І педалюємо п'ятами до полу. В цьому русі добре включається задня поверхня ніг. І потягнулися п'ятами до полу. Далі ми виводимо праву ніжку вверх. І п'ятою тягнемось до сідниць. І 4, 3, 2, останній. І далі ми під'їжджаємо коліном до себе, групуємося перед обличчям і виводимо ніжку уверх. І ще 5, і 4, і 3, і 2. І останній. Тримаємо тут, перед собою. 4, 3, 2. Поставили ніжку, ставимо коліна, сідаємо на сідниці. Далі будемо працювати на іншу ножку. Виходимо у горку. Вона ж собака мордою вниз. Виводимо ліву ніжку вверх.
І п'ятою до сідниць. Знову ж акцентую на тому, що ми тримаємо наш животик підібраним. 4, 3, 2, останній. Випрямляємо ніжку і під'їжджаємо коліном до себе. І виростаємо вверх. І ще 5, 4, 3, 2. Саме останній. Ми затримуємось перед собою. 4, 3, 2. Поставили коліна і опускаємося вниз. Далі ми виводимо праву ніжку на ступу перед собою. Піднімаємо коліно задньої ніжки уверх. Відриваємо від поверхні. І опускаємо вниз. І піднімаємо. І опускаємо. І піднімаємо. І опускаємо. І ще 4. 3. 2. Лишаємо задню ніжку відірвану від поверхні. Беремо ручки, замок за собою. І робимо прогин у грудному відділі назад. Трохи затримуємося. Далі ми опускаємо коліно і протилежним ліктем чіпляємося за коліна і дивимося за себе. При цьому у нас відбувається гарне скручування у тулубі. Також робимо невеличку затримку. Вертаємося уперед. Знову ж таки, випрямляємо ніжку, ставимо її вниз, випрямляємо вниз, і ще 2, останній, лишаємо її прямою, нашим животом тягнемося на стегно, а маківкою тягнемося вверх, намагаємося розпрямити спинку, виглядаємо дуже стрункими, і прибираємо ніжку назад. Сідаємо, трошки розслабляємося. І виводимо вперед другу ніжку. Ставимо на носок, відриваємо коліно, опускаємо, відриваємо, опускаємо. І ще 4, 3, 2. Лишаємо коліно відірваним, руки за спиною у замок і прогибаємося назад. Розкриваємо добре грудний відділ і вертаємо вперед. Розслабляємо задню ніжку, передню на себе зігнули, на себе зігнули. І ще 2 рази. Лишаємо її прямою, животом тягнемося на стегно, маківкою вверх. І прибираємо ніжку назад. Опускаємося вниз. Сідаємо на килимок. Ніжки збираємо разом. Обхвачуємо долонями наші стопи і намагаємося уявити, що ми бабочка. Далі ми робимо невеличкий натиск на ніжки ліктями і присилюємо наше розтягування внутрішньої поверхні стегон і розслабляємося. Ставимо ніжки так, як нам комфортно. Виводимо перед собою долоньку і потягнули наші ручки. Міняємо ручку. Далі ми прижимаємо до себе ручку не на лікоть, а чуть далі. І міняємо. Трохи далі, ніж лікоть.
І заводимо лікоть за голову. Долонькою натискаємо донизу і головою товкаємо назад. І також іншу ручку не забуваємо. Надавлюємо на лікоть і головою штовхаємо назад. Розкриваємо ручки правою ручкою за ліве коліно. І закрутились, подивились за себе. І міняємо напрямок. І подивилися за себе. З вами була тренерка Дар'я і програма Hello Body. Запрошую вас приєднуватися до наших тренувань як в онлайн форматі, так і на вулиці. Ви можете це робити завдяки телефону, тому що погода зараз просто пісня. До зустрічі!